мені залишилось місяць до пенсії. Я от чекаю, щоб прочитати, що там буде. Стажу у мене багато, але чи він потрібен був, чи не потрібен, от що можу думати? Буде результат, будемо говорити, не знаємо. А якою має бути пенсія, щоб вистачило зараз? Ну, на сьогоднішній день ці люди, що не можуть оплатити комунальні послуги, ну це смішно, це не може бути так. Ну як, людина не може купити, у мене старший брат лікар, і лікарство виписувати ліки пенсіонеру, він боїться, бо вони не в змозі купити його. Це проблема. А молоді потрібно буде працювати 35 років, мати стажу, а в 60 охота на пенсію, що про це думаєте? Я на сьогоднішній день жалію тих людей, які працюють в Польщі, і сіл роботи немає, коли з колгоспу, перколгоспу немає. І де вони мають робочий стаж взяти? А залишилось, і вони працюють 15 років в Польщі чи 10. Де цей стаж взяти і молоді, щоб де її взяти? Де? Це проблема. Ну, хоча б так, як в Прибалтиці. 280-300 євро. Це було б більш-менш по нинішніх цінах за плат за бензин, за ціни за м'ясо і за ціни, ну, всюди, а за житло. А підняття стажу для молоді? Ну, як можна? 5 років. Так, то взагалі не сразу. Коли? Я думаю, що до 35 молодь повинна взагалі гуляти. Держава може бути, а потім відробляти. Я навіть не знаю, що вам сказати. Одні хвалять, другі ні. Ну, думаю, що нічого доброго не буде. Наскільки ціни пішли, що та пенсія нічого нам не добавить. От якою має бути пенсія, щоб постачала і на життя, і на ліки? Ну, я не знаю. 1005, мабуть, хоч це скромно буде вистачати. Ви знаєте, я телевізор не дивлюся, але так як я платила кожен місяць по 800 гривень в пенсійний, а отримую 1100 гривень пенсії, це абсурд. Я зараз 60 років, майже 60 років відчуваю, як зараз мені вже набагато тяжче працювати, тим більше, хто працює очима, це є взагалі. Ще так бігати можу, робити можу фізично, а от очі – це є великий показник для здоров'я. Це дуже негативно, тому що люди жили все життя, знаючи, що буде пенсійний вік в одному, одний час, а тут, коли вже піднімається, ну, вони не встигнуть дожити, мені здається, більшість людей. Як моя мама, я не знаю. Не знаю, чи це дуже погано. Я взагалі не вірю, що я, як мала людина, буду мати пенсію. Я в це не вірю і, скоріш за все, так і не буде. Я вважаю, що це правильно, бо дуже велике навантаження йде податкове на податківців. Зараз йде один до одного працюючого на пенсіонера, скоро вже ще трошки, здається, стане вже два до одного. Тут просто, я думаю, загнеться. Я не розумію, як йде дотації з бюджету на пенсійний фонд. Я вважаю, це не є дуже правильним, бо ну, є більш важливі, куди потрібно витрачати кошти. А потрібно думати про свою там пенсію, така як зарплата, як мінімум, ну, від 10 тисяч. Я вважаю, що ну, взагалі пенсії як такої вже не буде. Потрібно вже розраховувати, думати про себе раніше, тобто використовувати не державні пенсійні фонди, якісь системи страхування і все решта. Потрібно піднімати пенсію старшим людям, бо тому що вони навіть не мають змоги, щоб заплатити за комунальні послуги, не говорячи вже про те, щоб харчуватися нормально. Тому потрібно піднімати пенсію. Мені дуже шкода старших людей. Що я, втім, не дуже, я не чув про ту реформу, але думаю, що поки молодь сама не візьме в руки кермо, тоді буде мати надію на свою добру пенсію. Гривню дадуть, а дві заберуть. Тож таки при владі ай-вай, що вони не віддадуть, вони не думають про нас. Чесно кажучи, я не думаю, що я до неї дочекаюся, і мені здається, що варто працювати сьогодні не те, щоб в тебе завтра були заощадження, оскільки, на жаль, ці всі останні реформи не показують те, що надалі ми можемо надіятися на щось краще, на щось хороше. Мені здається, що її взагалі не буде через кілька років. Я не впевнений, що в цих умовах варто оформлюватися на державну роботу, варто почати працювати просто на себе, тому що ми живемо в надто складному фінансовому житті зараз, фінансові становища наше бажає просто набагато краще. Тяжко сказати. Якби вони вернули до тих грошей, які, от, допустимо, як я на пенсію йшов, тоді була б пенсійна реформа, а так то є. Якщо, допустимо, людина буде працювати зразу, то можливо і правильно, тому що людей, які працюють на пенсіонерів, вже зовсім мало є. От, допустимо, я пенсіонер і далі працюю.
Ну, таке от така ситуація. Якою має бути пенсія, щоб вистачало на життя? Ну, хоча б десь $300-400. Я вже на пенсії, так що я тільки хотіла, щоб збільшили нам пенсіонерам, тому що я проробила вже 44 роки головним бухгалтером, і в мене пенсія, ну, 2000. Так, як в Європі пенсія, і я думаю, що працювати головним бухгалтером і заробити таку пенсію – це дуже мало. Це дуже. Для молоді підняття. А підняття для молоді це просто, ну, невиносимо, тому що не знаю, як молодь буде працювати. Як ви бачите, що в нас безробіття. Все, ну, я не можу сказати. Це біда, це біда. Щоб робити пенсійну реформу, для початку треба нормальний рівень життя створити для людей. А то у нас зазвичай такі тенденції зараз складаються, що люди до 60 років і не доживають. А не доживають чому? Тому що працюють тяжко, немає відповідних умов для життєдіяльності, і дехто взагалі за кордон тікає. Відповідно, однозначно, що треба людей більше заохочувати до того, щоб вони працювали, відповідно, мали робочий стаж, а не з одної на другу роботу. Відповідно, щоб робота була по договору, по трудовій книжці, а не так, як у нас завжди відбувається, що йдуть там зарплату просто в конверті дають, людей не оформляють. Тобто держава повинна навпаки заохочувати і створювати всі необхідні умови для того, щоб люди, власне, працювали на цю країну, жили тут і не виїжджали. Ну, а вже тоді можна про якісь реформи говорити. А в нас, виходить, йде все з кінця. У нас спочатку роблять реформи, відповідно до яких люди не можуть себе зреалізовувати, а потім дивуються, чому все так зле і погано. Можливо, і нормально. Є, що більше хтось мав стажу, хто менше. Ну, то, звичайно, що правильно, хто більше робив, то йому більше пенсії. Ну, ще залежно від заробітку. Тут зараз дуже багато за границею і нелегально працюють. Тут так. У мене син так само. Я тепер переживаю, що він буде получати. Ніде не засічено, що він працює незамічено. То я не знаю, як то буде далі. Я йому кажу, приїжджай сюди, він в Лондоні сидить вже там 14 років. Нелегально. Ну, а роки йдуть, а йому вже 45 років. І де він набере тих 60 чи 70 років, де працювати, він хто знає, що буде жити стільки. Ось така справа. Не вистачає взагалі, не вистачає. Я не знаю, люди в світі десь подорожують, що щось мають, відкладають гроші, а в нас, на жаль, і, власне, з комунальними послугами не можуть до кінця розібратися. Яку б ви пенсію хотіли отримувати? Скільки? Скільки? Ну, я би хотів, ну, 10 тисяч гривень, то мінімум, я думаю, для гідного життя людини, щоб вона десь могла поїхати теж підлікуватися в якийсь санаторій, на якісь води, на якісь масажі, на якісь ванни, і що щось ще внукам вділити. Я теж пенсіонер. Думаю, не знаю, в мене трошки, я був все начальником, трошки більше в мене пенсії, то не знаю, мені, певно, не добавлять нічого, але... Не знаю, ну не можу вам нічого сказати. Я думаю, що трохи неправильно, тому що мої діти, як будуть йти на пенсію, то вони будуть менше отримувати. Думаю, що вона потрібна, нормальна. Я ще так досконало не вивчав її, але основні такі положення переглянув, що було в інтернеті. Ну, думаю, що вона принесе трохи покращення нашому населенню. А от молоді, 35 років стажу потрібно мати. Ну, що зробиш? Можливо, це трохи і забагато, але воно ж там відкладено по роках. Так що... А якою має бути пенсія, щоб вистачало на життя? Пенсія, ви бачите, що Євросоюз має надзвичайно, ну не то, що надзвичайно, має в декілька раз вищі пенсії від наших. Ну, треба тягнутися до них, тому що ціни більш-менш однакові навіть в Польщі чи десь там Венгрія. Там ціни набагато, не то, що набагато, а відповідають їхньому рівню зарплати і рівню пенсій. А в нас, при тому стані, що зараз є, це люди виживають просто. Ну, така ситуація. Ви знаєте, я так навіть добре не дивилася передачу, то не можу вам сказати. В мене стаж 50 років. То не знаю, бо я йшла на пенсію, мені обіцяли, що дадуть за рок і все. Я дала на перерахунок, дали тільки 100 гривень. А зараз не знаю, як буде.
А от молодь має мати стаж 35 років, виходить на пенсію 60, чи це правильно? Зараз молодь, то забагато, я вам скажу. Не то, що забагато, повинна молодь працювати, робота повинна бути. О, а, так, я знаю, де вони візьмуть того стажу. Зараз нема де взяти. Колись було легше, після школи зразу давали їм роботу, і мусив йти на роботу, заставляли, а зараз ніхто нічого.